Доброго дня! Сьогодні ми представляємо новинку від іспанської компанії Dorcas електромеханічні замки Dorcas Duo. Компанія Dorcas була заснована в 1971 році. Вона спеціалізується на виробництві електронних та електромеханічних компонентів до систем контролю доступу та є першим в Іспанії виробником електромеханічних защіпок. Саме електромеханічні защіпки Dorcas. Це перші продукти цієї компанії, які з'явились в асортименті SPV Company. Але компанія Dorcas має й інші цікаві та ефективні пристрої для систем контролю доступу. Тому і наш асортимент поступово розширюється. Один з таких нових пристроїв це електромеханічний замок Dorcas Duo, що являє собою Dorcas Duo. Dorcas Duo це трохи незвичний. Але дуже цікавий виконавчий елемент СКД, який поєднує в собі властивості електромеханічного замка та електромеханічної защіпки, тобто двох компонентів. Саме тому він називається дуо. У порівняльній таблиці ми бачимо сильні і слабкі сторони цих елементів. Перше – електромеханічна защіпка плюс механічний замок. Плюси простота монтажу, ціна комплекту. Мінус протизламної властивості. Оскільки защіпка блокує лише заскачку замка. Друге. Електромеханічний замок. Плюс протизламної властивості. Мінуси важкий монтаж. Потребує прокладання електричних дортів всередині дверного полотна та кабелепроходу. Висока ціна. Третє. Дорка з дуо. Плюси. Простота монтажу. Електрична частина лише в дверній рамі. низька ціна протизламні властивості. Як бачимо, Дорка з дуо поєднує в собі сильні сторони електрозащіпки та електромеханічного замку. Дорка з дуо складається з спеціального механічного врізного замка, який встановлюється до дверного полотна, та електромеханічної зворотньої частини, яка монтується до рами. Механічний замок забезпечує надійне блокування дверей повноцінним ригелем, так само як і стандартний електромеханічний замок, а електромеханічна частина керує ригелем замка. Відповідно, дорка з дуо, на відміну від стандартного електромеханічного замка, не потребує прокладання дротів в дверному полотні та встановлення кабелепроходу, а тільки в рамі як електромеханічна защіпка, що значно спрощує встановлення. При цьому Дорка Duo забезпечує як функціонування СКД, так і надійне замикання дверей та належний рівень безпеки. Дорка Duo дуо може бути встановлений на будь-яких об'єктах, як приватних, так і комерційних. Дуже зручне рішення для загальних хідних дверей в багатоквартирних будинках, а також до будь-яких інших приміщень, де необхідно організувати контрольований доступ, як одно, так і двосторонній. Принцип функціонування. Електромеханічна частина є нормально замкненою. Тобто, замок є заблокованим без напруги, а розблокування подачою напруги живлення. Язичок механічного замка взаємодіє з електромеханічною зворотною планкою, в якій є спеціальна шторка. В стані зачинено без напруги живлення, шторка заблокована та відповідно натискає на язичок механічного замка. Тобто двері замкнені на ригіль механічного замка. При подачі напруги на електромеханічну частину шторка розблокується, тим самим відпускає язичок. Ригіль замка втягується та розблокує двері. Замок за замовченням має функцію механічної пам'яті або аретування. Тобто, після короткочасного подання напруги, замок залишається в розблокованому стані, поки двері не будуть відчинені та знов зачинені. Особливості замка Dorcas Duo. Замки Dorcas Duo постачаються з механічною частиною з різними бексетами 25, 30, 35, 40, 50 та 60 мм. При цьому товщина корпусу механічного замка всього 17 мм. Завдяки цьому Дорка з дуо можливо встановити як на звичайні металеві або дерев'яні двері, так і на профільні. Незалежно від варіанту механічного замка, електромеханічна частина завжди має однаковий розмір та має невеликі габарити. Завтовшки 17 мм, з глибиною корпуса 30 мм. Особливості монтажу. Оскільки замок зсередини передбачає можливість відмикання натискною ручкою, але має суцільний шток, ззовні завжди повинна бути встановлена фіксована ручка або ручка з каба. Зсередини можливе встановлення натискної ручки. Це забезпечує вільний вихід з приміщення натисканням ручки або фіксованої ручки, якщо необхідно організувати контроль не тільки на вхід, але й на вихід. Для коректного функціонування замка необхідно витримати зазор між торцевими планками механічного замка та електромеханічної частини в межах 3-4 мм. В комплекс замка входить кілька пластикових спейсерів, для регулювання зазору. Замок Dorcas Duo сумісний з захисною фурнітурою Rostex на сусільному щитку. Механічний замок не передбачає встановлення окремого протектору циліндру. Замок Dorcas Duo – це виконавчий елемент СКД. В якості керуючого елементу може бути встановлений будь-який контролер автономний або мережевий, з доступом за кодом, карткою або за відбитком пальцю. Наприклад, один з контролерів Рослер. Як і зазвичай, на двері, які обладнані контролем доступу, рекомендовано встановити дотягувач дверей, наприклад, ріобі або Abloy. Варіанти відмикання замка. Електромеханічне. За сигналом контролера СКД, за кодом доступу, авторизованою карткою, за відбитком пальцю або за кнопкою виходу зсередини за її наявністю. Механічне. Натисканням ручки зсередини, якщо така є, ключем механічного циліндру. Електромеханічні замки Доркас Duo ефективний, надійний та нескладний у монтажі виконавчі елемент СКД, який поєднує в собі переваги електромеханічних замків та електромеханічних защіпок. Придбати електромеханічні замки Dorcas Duo ви можете в офіційних ділерів Dorcas або на нашій онлайн-вітрині ua На все добре, до побачення!